Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 20 листопада. У студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги підготували таку інформацію. Посилена охорона, прикордонний загін, стріляли по школі. Подробиці ситуації. Дочекалися відкриття дитсадка. Екскурсія телеканалу «Діти на М-студіо». Ну і традиційно ми розпочинаємо наш випуск новин із подій на Сході. Упродовж минулої доби окупанти 21 раз відкривали вогонь по позиціях українських військ, в тому числі 9 разів із застосуванням озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр ООС. Так, ворог здійснював обстріли в районах населених пунктів Кримське, Жолобок, Новотошківське, Вільний, Луганське, Травневе, Авдіївка, Піски, Опитне, Березове, Новомихайлівка, Красногорівка, Новотроїцьк, Чермалик, Павлопіль, Водяне та Гнутове. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У ході бойових дій три військовослужбовці зі складу об'єднаних сил отримали поранення. Мукачівський прикордонний загін переходить на режим посиленої охорони державних рубежів. Відтепер персонал відомства може застосовувати зброю в межах чинного законодавства. Таке рішення прийняли у зв'язку із подією, що трапилася кілька днів тому. Нагадаємо, під час затримання контрабандиста його спільник переїхав прикордонника автівкою, в результаті чого військовослужбовець помер згодом у лікарні. Більше про це дивіться далі. Чорна стрічка майоріє разом з прапорами. Біля знаку з назвою прикордонного відділення горить лампадка. Військовослужбовці досі не можуть оговтатися від трагічної події, що сталася кілька днів тому з новопризначеним начальником відділення ділове. У нього посада була начальник відділу прикордонної служби ділове, яку він приймав і знаходився в підрозділі тільки другу добу. Не початківець, тобто досвід служби мав досить великий. Того вечора румунські колеги повідомили про затримання двох осіб, які намагались перенести через кордон два ящики цигарок. Українські військовослужбовці відразу виїхали на обстеження прикордонної смуги. Їм також вдалося затримати одного порушника. Він якраз намагався повернутися назад, саме долав загороджувальний паркан у той момент, коли його затримали українські прикордонники. Дана особа була у мокрому гідрокостюмі. Крім того, в подальшому під час його опитування та візуального огляду було з'ясовано, що при ньому знаходяться кошти, і в подальшому перерахунку з'ясувалося, що це досить велика сума коштів. Вже під час опитування затриманого під'їхав його спільник на автівці. Він спочатку спробував домовитись, щоб його товариша відпустили, там пропонував різні якісь умови, але коли зрозумів, що це неможливо і з прикордонниками домовитись йому не вдасться, він вдався до ось таких от до такого злочину, в результаті чого, що призвело до смерті військовослужбовця. Все відбувалось прямо на узбіччі траси Мукачів-Рогатин у центрі села. Поруч будинка, відразу навпроти того місця, де відбулося затримання, місцева кав'ярня. Ми тут якраз хотіли лягати спати. Я підкладала на ватру, думаю, щоб у хаті тепло було. Но та каже, чоловік, йду, каже, на двір, та каже, занеси ще трохи дрова, занеси. Та чую, що то каже, три рази. Ти каже, ти, Василю, каже, ти чуєш, як то стріляли. А він каже, я думаю, що ти, що скаже, там загриміла. Та де, каже, то на дворі стріляло. А відтак ми пішли, дуже багато людей це посходило. І ми пішли вже, і, ну, не боялися, бо виділи, що народу багато, і міліції, і воєнні машини, все, і люди позбігалися. Ну і постояли, та що, прийшла скора, поклали його у скору, ну така, що десь спасають, везуть його до лікарні. Щоб врятувати прикордонника, лікарі робили все, що могли, однак травми виявилися несумісними з життям. Через два дні військовослужбовець помер. У нього залишилась дружина та двоє дітей – 10-річний хлопчик та дівчинка, який виповнився рочок. Тим часом винуватець трагедії сам здався поліції, йому вже обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою на два місяці. Не на камеру жителі ділового зізнаються, винуватець трагедії – місцевий авторитет, який вже давно займається контрабандою. Прикордонники ж розповідають, на цій ділянці кордону вже неодноразово затримували цигаркових контрабандистів. Подолати даний загороджувальний паркан контрабандисти намагаються або шляхом накладання якогось важкого предмету на сам забор, щоб його можна було прикласти і до землі, і потім його подолати, або ж навпаки підняти, щоб проскочити внизу, і вже далі ті
тютюнові вироби, які скотили донизу, вони їх забирають і переміщають на сусідню сторону. Ну, часто вже з того боку їх хтось зустрічає, хто забирає ці тютюнові вироби, і вони тікають назад. Від початку року на українсько-румунській ділянці кордону були зафіксовані понад півсотні випадків переправлення через кордон цигарок. Було затримано 30 осіб, половина з яких були в гідрокостюмах. Після цього випадку мукачівський прикордонний загін переходить на режим посиленої охорони державних рубежів. Тут чекають на підкріплення з резерву прикордонної служби у кількості майже 200 військовослужбовців. Відтепер персонал відомства зможе застосовувати і вогнепальну зброю в межах чинного законодавства. Прикордонні наряди в основному використовували спецзасоби та зброю травматичної дії. Це пов'язано з специфікою ділянки, близькість населеного пункту та суміжної держави. Значить, після даної події, значить, ми прикордонні наряди всі озброюються вогнепальною зброєю, яка подібних випадках буде застосовуватися супроти порушників державного кордону. Вадима Березенського поховали у понеділок, 19 листопада, на Хмельниччині у місті Ізяслав. Йому присвоїли звання підполковник посмертно. В Ужгородській школі невідомі з пневматичною зброєю обстріляли вікна навчального закладу. Інцидент трапився на вихідних. Пошкодження виявив охоронець. Він викликав поліцію та сповістив дирекцію школи про ситуацію. На місці події були й наші журналісти. Деталі розкаже Тетяна Легеза. Оце вікно, мабуть, найбільш постраждали. Скільки тут є? 3, 6, 8. 8, навіть там вверху 9. Естетика, і добре, що ще наскрізних пробоїв нема. Таку картину вранці побачив на вікнах Ужгородської школи номер 5 охоронець навчального закладу. У поліції припускають, що хулігани стріляли із пневматичної зброї. Загалом пошкоджено 4 вікна. А отут бачите? Медичний кабінет. Отут. За словами директора Петра Кіндюха, інцидент трапився на вихідних, коли уроків у школі не було. Я не знаю, хтось дав статтю в Фейсбук, що тут, можливо, під час навчального процесу цього всього не було. Тобто життю і здоров'ю дітей нічого не загрожувало, але майно пошкоджене, звичайно. Поблизу обстріляних вікон знайшли також пляшки з алкогольних напоїв та кулі. Речові докази вже забрали правоохоронці. Хуліганів вони розшукують та визначаються із правовою кваліфікацією справи. Поліція, що прибула за викликом, характер пошкоджень дослідила. Вони характерні як таким, що отримані внаслідок відстрілу по них кулями. Йде мова саме про пневматичну зброю. Скоріш за все, це буде адміністративне правопорушення, тобто стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вже рік, як у школі, немає цілодобової охорони. Є одна камера спостереження, але і до неї немає програмного забезпечення. Директор впевнений, якби все це було, хулігани в школу ні ногою. А в разі подібних випадків їх швидко б знайшли. Нам подарувала фірма канадська Avigilon чудову цифрову камеру, сучасну. І півроку ми нею користувалися, в будь-який час могли побачити і в архіві подивитися, хто заходить в школу, хто виходить в школу. Якщо б такі 4 камери поставити по периметру, то це питання б моментально було вирішено, тому що вони і нічного бачення. В школі сподіваються, що молодиків поліція все ж знайде, і ті відшкодують завдані збитки. Надіємося, що винні будуть покарані. У Виноградові трапилася пожежа, горів дерев'яний склад. За попередніми даними, на вулиці Вакарова. Як зазначили в управлінні ДСНС Закарпаття, на місці працювали рятувальники із Виноградова та селища Королево, а також із Іршави. Більше про події у сюжеті. Те, що горить щось масштабне, мешканці Виноградова зрозуміли одразу. Клуби чорного диму накрили майже все місто. Загорілися склади двох підприємців, які ніколи не охоронялися. І ніхто не знає, що в них було. Поруч високовольтна трансформаторна підстанція та приватна пилорама. Біля місця пожежі знаходиться наша підстанція 35 на 6 кВт для забезпечення безпеки персоналу, який займається тушінням пожежі. Нам необхідно забезпечити їхню безпеку. Ми відключили зараз дві лінії. Одну лінію 35 кВт, яка відходить Виноградово-Королево, іншу лінію 6 кВт, яка живить зараз цей бувший колгосп 8 березня. Якщо електропотяг, якщо потяг прибуде, будуть розмотувати шланки під лініями нашими 6 кВт, ми повинні будемо відключити ще дві лінії. Водозабор. Побачив дим. Прийшов ближче, дивлюся, пожежа горить. Подзвонив у пожежну частину,
Мені сказали, що машини вже виїхали, їм хтось зателефонував. І буквально через 5 хвилин прибули дві машини пожарної служби. Це склад, який років 6-7 назад, наскільки я знаю, був пунктом металу, пунктом прийому макулатури. Ну і років 6 він так стояв пустом. Охорони, нікого з людей я тут не наблюдав за протягом 4 років. За неперевіреною інформацією, люди говорять, що в складах знаходилися синтетичні відходи заводу з іноземними інвестиціями. При горінні ці синтетичні тканини виділяють багато канцерогенів. Подібний інцидент вже мав місце у Виноградові років 6 тому. Тоді також горіли склади приватного підприємця з відходами від цього заводу. Причину загорання тоді експерти так і не з'ясували. Не на камеру люди кажуть, що таким методом інвестори локалізовують тисячі тонн синтетичних відходів, нібито укладають угоди з місцевими підприємцями, які мають склади на території Виноградівщини. Місяцями власники складів звозять синтетичні відходи. І коли склади вже заповнені, несподівано виникає пожежа. Ця інформація неофіційна, однак так стверджують місцеві жителі. Виноградівські рятувальники на пожежу зреагували оперативно. Були задіяні всі спецмашини і весь особовий склад виноградівських вогнеборців. Через акції протесту власників автомобілів на іноземній реєстрації у 23 населених пунктах України ускладнено рух автомобільного транспорту. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Далі цитую. У Києві і на території 19 областей продовжуються акції представників та прихильників громадської організації «Авто Євросила», у яких беруть участь понад 5 тисяч осіб, зазначили у відомстві. Під час указаних заходів у 23 населених пунктах обмежується рух автотранспорту, додали МВС. Водночас «Укравтодор» у Фейсбук повідомив, що через протести, які супроводжуються перекриттям руху транспорту на автодорогах державного значення, ускладнено рух транспорту у 14 областях України. Ускладнення виникли в Волинській, Житомирській, Закарпатській, Кіровоградській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Рівненській, Тернопільській, Харківській, Херсонській, Хмельницькій та Черкаській областях. Учасники акції вимагають скасувати коефіцієнт віку для автомобілів із ЄС в розрахунку вартості акцизу, тому що за ухваленими законами, чим старший автомобіль, тим вища ставка. Централізоване водопостачання в Україні під загрозою. Кабінет міністрів виключив із проекту закону України про державний бюджет на 2019 рік кошти, передбачені для фінансування програми «Питна вода України», що була прийнята на підтримку галузі водопостачання ще у 2011-му. Про це повідомляє асоціація «Укрводоканал Екологія». На своїй сторінці у Фейсбук, цитую, законом було передбачено фінансування цієї програми на суму біля 3 мільярдів гривень за рахунок державного бюджету. На жаль, за всі попередні роки було виділено лише 208 мільйонів. Станом на сьогодні знос мереж, споруд та обладнання систем водопостачання та водовідведення в Україні становить понад 50%. Значно збільшилася кількість аварій та втрати води, йдеться в повідомленні. Зазначається, що ситуацію ускладнює також те, що підприємствам галузі не відшкодовано близько 2,5 мільярдів гривень різниці в тарифах. Крім того, зросли ціни на електроенергію, реагенти, пальне, майже вдвічі зросли податки. За підрахунками експертів, сума коштів, що потрібна для реконструкції підприємств, водопостачання та водовідведення України, становить близько 40 мільярдів доларів. Батьківщина вимагає від голови Верховної Ради негайно винести на розгляд парламенту постанову про скасування рішення Порошенка підвищити ціни на газ для населення. Про це із парламентської трибуни заявив перший заступник голови фракції Сергій Соболєв. За його словами, відповідний документ номер 9265, який вже підписали лідери шести фракцій і груп, досі не винесли навіть на розгляд профільного комітету. Авіакомпанія Ryanair анонсувала нові рейси з України вартістю квитків від 5 євро. Про це йшлося під час зустрічі президента Петра Порошенка із комерційним директором Ryanair Девідом О'Брайеном, повідомляється на сторінках у Twitter Порошенка. Під час зустрічі було зазначено, що авіакомпанія Ryanair здійснює польоти із столичного Борисполя за 12 напрямками, з Львівського аеропорту – за 5. Сторони домовилися, що у найближчі роки компанія інвестує в Україну близько 1,5 мільярда євро. Брайан підкреслив, наразі основною проблемою, що стосується збільшення кількості рейсів авіакомпанії в Україні, є протекціоністська політика на рівні Євросоюзу з боку Німеччини, Франції, Італії та Бельгії. За його словами, як тільки ця перешкода буде подолана, компанія збільшить кількість рейсів в із України.
А далі про засідання членів профспілки, із якої нагоди вони зібралися та що обговорювали у сюжеті моїх колег. 65-річчя обласної організації профспілки працівники культури відзначили без святкового концерту, натомість провели установчі збори. У зв'язку з низкою проблемних питань, які за роки накопичились в галузі, на зборах сформували заяву, яку планують відправити до Кабміну. До Кабінету міністрів упорядочити стосунки між центральною і місцевою владою, що стосується підтримки галузі культури, галузі спорту. Що стосується цих соціально-економічного захисту, це наші головні питання. Друге питання, ми ставимо питання про повернення коштів фонду соціального страхування. На збори прибули представники первинних профспілкових організацій, які розказали про проблеми, з якими зустрічаються на місцях. Коштів на культуру завжди якось так не вистачає. І кожного року десь стикаються працівники культури із постійним невиплатом зарплати. Зараз так само у нас до серпня місяця була зарплата, вересень, жовтень, ось уже листопад, працівники не отримують зарплати. З таким питанням ми зверталися з листами до голови районної адміністрації. Про брак коштів говорили представники з інших районів, адже це та галузь, де досі нема гарантованих коштів на утримання. Говорили на зборах і про досягнення профспілкової організації працівників культури. Роль профспілок як ніколи потрібна для того, щоб захистити їхні права, підняти свій голос і зробити все можливе для того, щоб відстояти максимум з того, що вони мали. До цих от реформ, котрі не завжди приводять до підвищення соціального стану, і забезпечити нормальний рівень життя людей. І саме профспілки зараз, як ніколи, відіграють дуже важливу роль. Заяву з вимогами сформували, а з нагоди свята нагородили кращих працівників профспілки святковими грамотами. На Виноградівщині трапилася смертельна ДТП. У понеділок, 19 листопада, близько 18:30 на трасі Виноградів-Вилок водій автомобіля марки «Ауді» наїхав на чоловіка віком 40-45 років. За попередньою інформацією, кермувальника авто ознак алкогольного сп'яніння не виявили. Усі обставини наразі з'ясовує поліція. В Україні народжується майже вдвічі менше громадян, ніж помирає. Протягом січня-вересня 2018 року чисельність населення України зменшилася на більше ніж 165 тисяч осіб, а на 59 народжених припадає 100 померлих. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Нагадаємо, останній перепис населення в Україні відбувся ще у 2001 році. Міністр Рева хоче змусити заробітчан декларувати свої доходи. Із відповідною заявою він виступив на радіо «Свобода», а також привів кілька аргументів, чому це робити треба. За його словами, це не створює рівних умов для людей, які працюють в Україні та за кордоном. Адже ті, хто працює на території своєї країни, сплачують усі податки. Якщо ж така людина не приховує своїх доходів, то вона може претендувати на субсидію. А можуть при хорошому заробітку цю субсидію скасувати. Що стосується заробітчан, то щорічно вони привозять до України майже 6,5 мільярдів гривень і не вказують ці гроші як дохідну частину. У селі Вербовець, що на Виноградівщині, відкрили оновлений садочок. Протягом 20 років будівля чекала на капремонт і врешті це сталося. Більше у сюжеті Ірини Ковальчук. Нове життя отримав дитячий садочок «Ялиночка» у селі Вербовець, що на Виноградівщині. 20 років будівля закладу не функціонувала, адже потребувала капітального ремонту. І нарешті дітлахи відвідують сучасні облаштовані групи. Ігаски, ліжко. Гарне все. Ліжка, кімнати, все тут гарне. Приємно. 25 років цей садок не було. Всередині все файно, діточкам є з чим гратися, дуже їм подобається, ось дуже гарний ремонт і дуже все, і діточкам дуже любиться. Для 75 вихованців садочку облаштували 3 групи з ігровими кімнатами, санвузлами та спальнями. Актову залу обладнали кухню. Одним словом, заклад отримав нове життя. Є в нас молодша група, середня і старша. На даний час у нашому садочку ходить 38 дітей. Ну, думаємо, дасть Бог, ще будуть заяви, бо є в нас заяви, але ще маленькі, кажуть, що тільки дадуть на другий рік. Всього в нас працює 23 людей, але на даний час треба нам ще вихователів. Є в нас вакансії на вихователів. Історія сільського садочку починається з 1977 року. Проте у 1998-му його закрили, бо повінь зруйнувала дах і його визнали аварійним. Дві проекти на реконструкцію.
Один проєкт прийшов у 2013 році, а другий проєкт у 2017 році. Тепер так видно, що ці проєкти вже завершилися, і ми могли відкрити садик. Державні кошти були. 3,5 мільйони гривень з районного, обласного та державного бюджетів – устільки обійшлося нове життя садочку. Залишилося ще облаштувати подвір'я, але це у планах на наступний рік. Де в Україні найактивніше користується інтернетом? Як свідчать результати соціологічного дослідження, 30% активних користувачів живуть у селах. Це на 10% більше, ніж користувачів у невеликих містах. Ця інформація є у дослідженні, оприлюдненому дослідницьким агентством Factum Group. Так, у містах населенням до 100 тисяч проживають 21% активних користувачів. Найбільший відсоток живе у великих містах із населенням понад 100 тисяч. Що стосується віку, то картина прогнозована. Найактивнішими юзерами є люди, яким від 25 до 34 років. Ще чверть – люди 35-44-річного віку. Найменший прошарок користувачів, яким більше 65 років, їх всього 4% від загальної кількості активних користувачів інтернетом. Співвідношення між чоловіками та жінками щодо користування інтернетом в Україні майже однакове – 48% чоловіків та 52% жінок. Далі про синоптичну ситуацію в країні. Найближчої доби про холодну та переважно суху погоду в Україні буде визначати гребінь антициклону із центром над Скандинавією. Про це повідомляє Укргідрометцентр. На Закарпатті, Прикарпатті та крайньому півдні країни в середу очікується невеликий мокрий сніг і дощ. На решті території – без опадів. На дорогах місцями – ожеледиця. Свою першу відеороботу презентував студент гуманітарно-педагогічного коледжу в Мукачеві. Кліп на пісню «Ти не моя любов» відзняли у Будапешті. Головний герой кліпу – студент коледжу Олександр Зейкан. Підтримати починання хлопця зібралося чимало охочих. Більше про кліп та команду, що над ним працювала, дивіться далі. Три дні у Будапешті та клопітка праця усієї команди допомогла подарувати життя композиції «Ти не моя любов». Її 18 років тому написала Людмила Ковач, а виконує сьогодні Олександр Зейкан, студент Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу. «Ти не моя любов» народилася в 2000 році. І вже цьогоріч вона стає повнолітньою. І, напевно, не просто так вона стала дорослою, адже вона вийшла в життя. І в такому новому амплуа не тільки слухаємо, а й бачимо і відображення всього пережитого. Пісня дійсно написана «Пережито мною». Стала вона позитивною, адже вже вона, скажімо так, втілилася в життя. В 2000 році ця любов була не моєю, а сьогодні вона вже моєю, є 18 років. Лірика пісня Людмили Ярославовни Ковач мені дуже подобається. Чому я саме обрав цю пісню? Я думаю, що це пісня змістовна, яскрава. Я думаю, що ця пісня має жити. Саме тому вирішили відзняти кліп, влаштували справжній кастинг та долучили професіоналів. Я дуже соромилася, чесно скажу, але зібралася з силами, так сказати. Вже мене вибрали, думаю, не можу підвести команду. Це дуже, так, дуже класно, пережити ці всі емоції. Дивлячись на сам жанр виконавця, на його можливу аудиторію, хотілося зробити його максимально таким легким для сприйняття і неважким, щоб він не залишав дуже важкий такий враження. Тобто, як і автор тексту казала, що можливо у них все там все є гаразд. Тобто ми бачимо, що якась така тимчасова розлука у них. Да. Мають дуже сильне кохання, але наразі так склалися обставини, що мають. Тобто у них і перспективи у героїв є і так далі. Прийшли на презентацію кліпу підтримати сина і його батьки. Нам дуже сьогодні приємно знаходитися на цьому заході і бачити таку роботу. І ми, як кажуть, гордість за нашого сина, що він так нормально до цього відносився. І дякуємо всім, які приймали участь. Про те, що співпраця буде і надалі, адже у хлопця є перспективи, кажуть викладачі та керівництво коледжу. Я розгляділа у нього насамперед, що ціниться у, скажімо, студента, виконавця, співака, вокаліста – це тембр голосу. Я чув відгуки талановитих і визначних людей України, а саме
і ректора Львівської консерваторії, і ректора Київської консерваторії, проректора з наукової роботи Одеської консерваторії, які вже зараз запрошують Сашка до навчання у цих престижних вузах нашої держави. Усіх своїх планів на майбутнє хлопець поки не розкриває та каже, життя планує пов'язати саме з музикою. Як відбувається запис телепередачі? Скільки людей в цьому задіяні? Як працюють журналісти? Та з чого розпочинається створення новинного сюжету? Дізнавалися вихованці гуртка «Юні журналісти». Вони завітали з екскурсією до телекомпанії «М-студіо». Діти познайомилися із ведучими, режисерами, операторами і ділилися своїми враженнями. Детальніше у сюжеті. Ці дівчата – школярки, та з вибором майбутньої професії вони вже визначилися. Кажуть, мріють стати журналістами. Для цього багато працюють над собою. Займаються також в гуртку юного журналіста. Щоб дізнатися про улюблену професію більше, разом з викладачем завітали на екскурсію до телекомпанії «М-студіо». Доброго дня! З вами розкова передача «Крістіна» і це моя подруга Ельвіра. Сьогодні ми будемо розказувати про різні новини з ранкового М-студіо. Екскурсію розпочали з фоє. Тут можна побачити частину досягнень та нагород телеканалу. Ось бачите, тут наші колеги працювали, були партнерами у «Стронгмені». Далі знайомство з павільйоном, де відбувається запис більшості програм. Тут дівчата мали змогу спробувати себе в якості ведучих. Гарного настрою, щоб ви завжди дивилися телеканал «М-студіо». Школярки кажуть, побачити роботу телеканалу, як то кажуть, на виворіт, мріяли давно. Те, що побачили сьогодні, навіть перевершило їхні очікування. В майбутньому я хочу стати теж журналістом. Мені цікаво, я хочу знати багато про вашу роботу. Мене більше вразило, які є люди на М-студіо, робота М-студіо. Мені це подобається, ми дізнаємося чого, багато чого нового, знайомимося з відомими людьми. Журналістикою я зацікавилася приблизно десь в 8 класі, оскільки я пишу вірші. І я хочу пов'язати свою професію з тим, щоб, я люблю також дуже допомагати людям. І найбільше я з самого дитинства прагнула щось цікаве, щоб я була відомою, напевно, найбільше. Гуртківці до екскурсії ретельно готувалися. Кожен з них мав чимало питань з сфер журналістики до працівників телерадіокомпанії. А я хотіла запитати, це важко робити журналіста? Це складно, але це дуже цікаво. Є у всьому свої плюси і свої мінуси, але я тобі скажу, що це дуже розвиває, це допомагає стати більш впевненою, допомагає побачити, як мінімум, Закарпаття. Є купа інформації, яку ми збираємо з соцмережі, яку ми збираємо з телефонних дзвінків, з електронної пошти, з різних сайтів, і тому це така необхідність. Керівник гуртка юних журналістів каже, близько 20 років працювала у сфері журналістики, тож добре знає, щоб досягти успіху у цій професії, одного бажання мало. Потрібно багато вчитися, а робити це краще всього змалечко. А що мені сподобалося, чому я привела їх сюди до вас, щоб вони не просто з моїх слів, а щоб вони зрозуміли, відчули цю атмосферу, в якій працюють журналісти, щоб вони побачили живих журналістів, які зараз працюють, які сьогодні можуть поїхати на зйомки, працювати отут зараз з ними і через хвилину вже кудись поїхати, щось знімати, таке, що цікаво людям. Я б хотіла, щоб вони свідомо обрали цю професію. Для телеканалу «М-студіо» це не перший досвід проведення подібних екскурсій. Кожного разу ми радо приймаємо у себе в гостях всіх, хто мріє побачити роботу працівників телебачення та спробувати себе по інший бік екрану. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дивіться далі. Історії життя, книга, жіночі голоси, справа про хабар, чи відбулося засідання суду? На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балох. До завтра.